У цьому відео ми поговоримо про розкадрування. Візуальна презентація історії про те, як люди використовують свої технології, які розробляються для досягнення своїх ці цілей. Ви, напевно, вже знайомі з розкадруванням. Це ті види малюнків, які використовуються в комиксах, у кінозйомці та в інших областях, де потрібен опис історії у візуальних термінах. По суті, розкадровка це серія ескізів, які візуально передають, як користувач бере участь у діяльності, яка включає технологію, яка розробляється. У цьому відношенні розкадрування це насправді візуальні родичі сценаріїв. Це розповідь про те, як користувач використовує технологію для підтримки своїх цілей у візуальному плані. Давайте розглянемо одну розкадровку, як приклад цього. Дотримуючись нашого прикладу використання технологій для підтримки фізичної активності, це дуже груба розкадровка про людину Джека, який намагається дістатися на роботу вранці і спізнюється. На першій панелі ми бачимо Джека, який вибігає з дому і каже: Я спізнююсь, а потім застрягну в пробці. 30 ранку Джек застряг у заторі, дуже змущ... засмучений через це. Він каже чудово, нещасний випадок. У 7.42 трекер активності Джека на його зап'ясті вібрує, щоб вказати Джеку, що на його є повідомлення. Коли він дивиться на свій телефон, Джек знаходить повідомлення. «Привіт, Джек! Ти сидів деякий час, кілька стрибків додасть тебе більше енергії. Отже, ця пропозиція, яку програма дає Джеку після 40 хвилинного сідання, Джек явно засмучений, він каже: Ні. У сьомої години знов знову деє він отримує ще одну пропозицію. Пропозиція каже, сьогодні прекрасна погода, як щодо паркування трохи далі, щоб розслабитись перед роботою. Те, що ми побачили в решті розкрадування, це те, що Джек насправді засмучений. І він каже Я запізнився, як можливо взагалі розслаблятись. І він справді розчарований і каже, це додаток потрібно видалити. Отже, чого ми навчились цієї маленької розкадровки? По-перше, ми дізнаємось, що якщо пропозиції неможливо виконати, це призводить до розчарування користувачей. Це досить чітко пояснює, наскільки роздраторовані відповіді Джека, коли він отримує ці дві пропозиції. Ми також дізнаємось, що якщо пропозиції. Невчасно розраховані вали можуть бути дійсно дративливими, оскільки вони приходять у момент, коли увага людини привертається на інші речі. І те, що втручання намагається запропонувати користувачей на даний момент не є актуальним. Нарешті ми дізнаємося відповідь Джека полягає в тому, що розчарування накопичується, от достатня, і система може бути навіть видалена. Таким чином, з дуже простого набору малінків ми змогли розпочати дійсно. І дійсно побачити, який ефект ця конкретна технологія матиме на джеки в певних обставинах і як він мог би на це відреагувати. Отже, навіть отже, навіщо вам використовувати розкадрування, якщо у вас вже є сценарій, на цей ряд причин. По-перше, розкадровки дозволяють вам продумати середовище, яке використовується система, трохи більш детально, ніж це можуть робити сценарії. Вони особливо добре описують фізичні обмеження, такі як розміри системи, простір, де щось використовується, а також надає яскравий спосіб виразити мотивацію та емоції користувачі, а також стосунки між кількома людьми. Одним дійсно яскравим прикладом цього, особливо в зв'язку з фізичними обмеженнями, є те, що сталося на кількох заняттях, коли велось викладання по розкадруванню. Один із проєктів, наприклад, був пов'язаний з спробою розробити інструмент для запису лекцій студентами та коментування лекцій на очних заняттях. Деякі студенти мали ідею, що планшет був би дійсно гарним способом це зробити, отже, дозволяючи їм розробити, робити розкадрування, як це буде виглядати. Це моя дуже груба розкадровка, але те, що ви бачите тут, це зображення кубки студентів, які сидять у класі, тримаючи планшети, щоб записати, як професор читає лекцію. Що відразу видно навіть із цього дійсно грубого малюнку. Отже, ми дізнаємося, що планшет достатньо великий, щоб щось таке велике, як він як це зробив студент під час підняття це буде закривати огляд. Це те, що відбувається у візуальному представленні, яке набагато важче передати лише в історії або особливо фізичними обмеженнями та рекламою. Отже, маючи візуальне уявлення про те, що відбувається, як користувач взаємодії з технологіями. А також наслідки цього, це є дуже корисними даними. Подивимось, які бувають елементи розкадровки. Один із них це масштабування. В основному наскільки широко, чи широким чи вузьким є фокус конкретного кадру, а інший стосується ракурсу, з точки зору якого в вміст кадру. Це з точки зору користувача, чи сподобалось зображення на телефоні, яке ми побачили на розкадровці цієї лекції? Чи це з точки зору спостерігача, як початкові кадри розкадровці, в розкадровці? Це Який рівень деталізації зображення? На чому насправді засаджена рамка? Чи це реакція користувачів? Це Сама технологія, який змін, зміст намагається передати кадр. Часто рамка на розкадровці ці демонструє емоції, і це, як я вже згадував див з найкорисніших елементів у розкадровці, це спроба описати, як користувач реагує на технологію та обставини, в яких технології використовується. Нарешті, як у випадку зі сценаріями поняття обстановки, контексту, в якому відбивається діяльність, є насправді ключовим для розкадрування і його потрібно ретельно продумати. Коли ми розробляємо розкадровці, слід пам'ятати про низку міркувань. Один з них, для будь-якого розкадрування нам потрібно вирішити, скільки панелей потрібно. Отже, скільки панелі потрібно, щоб розповісти історію, яку вимагаєтеся розповісти. Які взаємодії будуть представлені? Це, це єдина взаємодія, це серія взаємодій? як буде представлений час? Чи все відбувається одночасно, послідовно, чи є затримка в часі? У випадку з розкадровкою, яку я представив на початку цієї лекції, часто кадри стрибали приблизно 20-30 хвилин між ними. Я представив це просто записавши час у сам кадр, але знадобляться інші способи представлення часу. Як користувач або персонаж загляне в кадр? Чи розглядаємо ми з точки зору персонажа, чи цей користувач описується та відображається у кадрі? Усі ці речі потрібно вирішувати, коли ви створюєте розкадрування. Нарешті, який текст буде використовувати? Деякі розкадровки взагалі не мають тексту. Інші фактично мають чимало текстів, щоб висвітити деталі того, що відбувається в кадрі. Незалежно від того, які рішення приймаються з цих або інших міркувань, зазвичай розкадровки створюються таким чином, що екрани спочатку окреслюються грубо, а потім ми хочемо. Додати деталі, якщо потрібно, щоб мати можливість розповісти історію, яку ми наважаємося розповісти. Якщо ви думаєте про малювання розкадрування, ось кілька останніх міркувань. По-перше, вам дійсно не потрібно бути великим художником, щоб малювати корисне розкадрування, я не вмію добре малювати це дуже зрозуміло зрозуміле розкадрування. Але я надав це у цій лекції. Але незважаючи на погану якість малюнка в цій резкадровки. Розкадровка все ще може бути дійсно корисною для просування процесу проєктування вперед. Так, не лякайтеся свого вміння малювати. Розкадровки все, все ще можна створювати і не все ще можуть бути корисними, навіть з дуже мінімальними навичками малювання. По-друге, розкадрування сюжетів дозволяє швидко створювати. Кілька розкадровок, що може просунути процес проєктування, вперед більш ефективно, ніж, ніж менша кількість витончених розкадровок. По-третє, розкадровки найбільш корисні для передачі фізичного середовища, емоцій користувачів і стосунків між кількома особами. Ось, де розкадровки дійсно сяють, і де вони часто можуть бути кращими, ніж щось на кшталт сценаріїв для передачі дизайнерських ідей. Нарешті, один і той самий набір дизайнерських ідей, або той самий набір використання технологій, часто можна однаково добре писати в сценарії або в розкадровці. У цих випадках просто дотримуйтесь засобу, який вам зручніший. Це артефакти процесу і їх єдина мета просувати процес проєктування вперед. Дотримання середовища, яке зручно для дизайнера, дозволять дизайнеру найбільш ефективно використати цей процес і створювати уявлення, які дозволяють приймати рішення та розвивати ідеї дизайну. Насправді, як для сценаріїв, так і для розкадрування це є ключовим. Дякуємо за перегляд і до наступної зустрічі! Música